Для однієї частини цих людей життєвою необхідністю є написання картин. Інша ж, мабуть, і увісні клацає затвором фотоапарату. Обидві вирішили поспілкуватися між собою у рамках творчої зустрічі, що відбулася у художній школі. Зі слів керівника фотоклубу «Бердичів» Василя Мельника, він та його колеги вирішили представити виставку своїх робіт саме у цих стінах, аби почути відгуки викладачів художки, їхні поради, спільно проаналізувати результати праці фотохудожників. Такий аналіз і дружня критика – це завжди корисно, вважають останні, іноді самому себе об'єктивно не оцінити. Нам була цікава точка зору фотохудожників, тому що ми їх зустрічаємо на виставках, ми з ними спілкуємося в житті. Яка оцінка, чому так, чому не так, на що треба сподіватися, на що треба дивитися. Ми зразу шукали погляд художника, на яку роботу він дивиться, чим він заінтересований. Ну, це не по-перше, це об'єктивна оцінка, тому що фотограф фотографу, можливо, чомусь щось не скаже, ну, по якихось там оцінках. А художник все ж таки обов'язково помітить те важливе для нього, тому що він сам відтворює тільки за допомогою пензля і олівця. Критики мало не буває. Це є аргумент в користь того, що повинно бути постійне живе спілкування. І різниці ділити людей на фотохудожників чи на просто художників, я рахую, що немає сенсу, тому що всі це є люди, митці, які займаються просто різною технікою на відображення одного і того самого життя. Щодо дружньої критики, якщо першого у цій зустрічі вистачало, то стріл останньої на свою адресу фотохудожники так і не дочекалися. Роботи членів фотоклубу вразили і учнів школи, і її викладачів. Мало не кожна фотографія, на думку педагогів, передає широку гаму почуттів. Використовувати експонати виставки як навчальні посібники не просто можна, але й потрібно, наголошують викладачі школи. В цих роботах ми бачимо простір, бачимо душу. Якщо брати пейзажні знімки, то там відчувається перспективна повітряна, перспектива лінійна, тобто чувствується передній край, задній план. І воно чим ближче, тим воно конкретніше все, чим далі, тим розмитіше. Тобто на цих роботах можна вчити дітей, як сприймати світ, як сприймати в трьохмірному просторі оцей всесвіт. А що стосується портретів, то кожен портрет він по-своєму теж конкретний і колоритний. Усім колективом художники стверджують, твори бердичівських фотомайстрів живі, вони дихають. У закордонних колег комп'ютер, у бердичівлян уява і душа. Як приклад, демонструють роботи європейців. Їх директор художки Микола Яцюк називає гарними і мертвими. Фото місцевих талантів так само консервують час, але від них віє світлом і теплом. Мені просто дуже емоціонально визвало добре таке радісне состояние эта выставка, потому что очень красиво. Каждая картина по-своему хороша. Я уже говорю картина, извините, фотография. Но это, наверное, потому что я привыкла говорить, что картина. Даже не знаю, что сказать. Очень приятно просто посмотреть и знать, что это люди не где-то мы в каких-то красивых журналах это увидели, которые в Европе там или где-то в столицах, а вот именно, что это наши соотечественники, мы с маленького нашего хорошего города, и они занимаются таким же делом и несут для нас эту красоту и... В принципі, ми її любуємося. Тобто це все близько з нами, це становиться ще ближче к нам і ще понятніше від цього. Існування діалогу між фото і просто художниками – не просто гарні слова. Ці люди і справді дружать між собою. На День міста серед чималої кількості виставлених членами фотоклубу «Бердичів» фотографій саме викладачі школи вказали на роботу Володимира Поліщука «Родина», винісши вердикт – це особливе фото. Володимир відіслав його до Міжнародного салону художньої фотографії. Результат – диплом Європейської спілки фотохудожників. Цю фотографію, яка була відзначена дипломом, вона появилася вона спонтанно і несподівано, і я не думав, що чисто вона буде відзначена. Чому? Тому що я посилав 8 робіт. 4 в такому жанрові зйомка і 4 в портреті. Ну, напевно, портрет трошки треба працювати ще, тому що, на мій погляд, портрет, те, що я вислав, цікавий, але все-таки треба працювати. А ця робота, вона була відзначена Бердичеві, на неї все ж таки якось
дивилися, дивувалися, вона цікавила всіх. Ну, напевно, я все ж таки взяв до уваги це. Так склалося, без зайвої скромності, констатують фотомайстри, що вони обрали собі за хобі полювання на секунди. На жаль, їх не можна створити, визнають чоловіки. Та при великому бажанні і вмінні можна зберегти і дарувати радість від спілкування з ними людям. Творіння місцевих ловців миттєвостей демонструватимуться у художній школі до 1 листопада, після чого замінять на роботи того ж клубу бердичів, але цього разу вже виключно портретного жанру.